Що заготовочка така? І треба зараз ото все зрізати. Бачите, вона така вже проточена. Горіх. Ось така бульбочка. Має вийти по факту ось така штукенція. Ну що, всім привіт. Вітаю на каналі. Зараз трошечки покажу цікавий момент. Як на мене, цікавий момент полягає в тому, що достатньо ризикована різьба. Погано закрутив. Якщо я буду різати, скажімо, той елемент, порушуючи техніку безпеки. Ви знаєте, я виступаю за техніку безпеки, тобто кожного разу на тому наголошую. Але бувають ситуації, де техніка безпеки приходиться її трошечки обходити. Ну, але при тому треба розуміти, як обходити, і важливо, щоб цей процес був контрольований. От, зажав я цю фігурку. Бачимо, тут проточено є, воно тут трошечки рухається. Я буду різати тут терець. Я підставляю таку штучку. Та якщо навіть буде рухатися, то воно якби буде впирати і не зламає. От, ну тут складність в тому, що тут по торцю треба різати. Ну, тут ще в даному випадку я зараз зафіксував заготовочку, ніби ми максимально уникаємо травмування, так? Тобто перше і основне правило, то рука не має стояти чи не має знаходитися на траєкторії на ріжучій траєкторії стамески. Другий момент, це заготовка має бути максимально добре закріплена або прижата в якийсь упор. В даному випадку я дотримуюся повністю техніки безпеки, ну то на першому етапі. От на даному етапі він в мене максимально задіяна техніка безпеки. Правила техніки безпеки. Вже от на другому етапі прийдеться трошечки нехтувати цими правилами, що я би вам не рекомендував. Особливо новачкам. Яких ще немає відчуття. Ну, але з другої сторони, все буває перший раз, і різьбар мусить порізатися. От я також, була недавно травма. От. Та таке. Ну, при тому, що я кажу, максимально дотримуюсь техніки безпеки, все рівно травми бувають. Не бувають травми тільки в тих, хто нічого не робить, звичайно ж. Я так беру, бачите, прокручую стамескою, не просто суну, а трошки прокручую. Тобто я ще ріжу її, прорізаю волокна. Таким чином воно легше скользить. Інша справа, що то ще горіх. Дуб, скажімо, чи та сама липа. Ну, просто б відвалилось.
Ну що, після таких нехитрих маніпуляцій ми отримали от таку поверхню, яку треба обробляти далі. Ну а далі вже буде небезпечна робота. Ну і тут далі трошечки підрізаю. Бачимо, я закріпив таку опору собі з войлоком. Тут для того, аби не пошкодити саму заготовку. Бачимо, наскільки той процес є небезпечний, тому що я не до кінця контролюю стамеску. Та то вже в мене не перша така деталька. Вже приловчився, як то кажуть. Але все одно. Ну от, ми так пройшлися, ще так по-чорновому. І зараз я буду ще знову проходити тут радіусок, той шарик. Стамесочкою. Знову ж таки, тримаю, бачите, як я беру ту стамеску. То я її контролюю, якщо навіть зіскочить, вона далеко не піде. Скажімо так. Задача повторити. Відтворити цей шарик. Цей шар. Та вся різьба проходить на торці. Бачимо, горіх нормально з тим справляється, витримує. Не знаю, думаю, ще можливо клен ще також би підійшов для таких робіт. Бачимо, так по чуть-чуть, потрошечки формую шар. От. Контролюючи той процес. Чи принаймні максимально контролюючи той процес. Легенько, не спіша. Я забираю більш плоскішу, так як я вже виходжу на більш чистову поверхню, бачимо, вже вирисовується щось краще. Відповідно, вже треба підбирати стамески, які би ідеально пасували якраз по профілю. А торець неохоче колиться. От, якщо видно, отримали таку хвилясту кромку, яку зараз я буду, про цю маю на увазі, яку зараз буду чистити. Чистити я буду плоским різцем, тобто зачищати. По чуть-чуть.
Чому я знімаю це відео? Ну, напевно, перш за все хочеться показати, що не завжди приходиться дотримуватися правил техніки безпеки. Ну як не завжди? Ну ми це розуміємо, ми інстинкт самозбереження все-таки працює в нас. В когось більше, в когось менше. Але я маю на увазі, що деколи приходиться працювати на межі. На межі. І тому раджу такого не повторювати. Принаймні початківцям. Знаю, багато дивляться мій канал. Початківці. І виховуються як різьбарі, там, так далі. Хтось для хобі, хтось для роботи, хтось просто подивитися, як твориться ручна робота. От. І тому попереджаю, щоб мені не дорікали зараз в коментах, що, мол, ти тут вчиш і розказуєш про техніку безпеки, сам її не дотримуючись. Повірте, я її дотримуюсь максимально. Максимально. Але бувають моменти, де приходиться працювати на грані. На грані від між дозволеним і недозволеним. Це так, як і в житті, правильно? Це так, як і в житті. Ну от. От це вже фінішна зачистка. Я розумію, з яким ви зараз настроєм це дивитеся, затамувавши подих. Ну, коли ж він вже поріжеться, чи коли зіскочить стамеска. От. І так, крок за кроком, я зачищаю. Так, ну що, друзі, от така фігурка. Бачимо, що поки не шліфована. Ще десь підправити чуть-чуть і наждачечкою зачистити. От, а ви напишіть, чи не страшно вам було спостерігати. Ну що ж, дякую, друзі, всім за перегляд. Підписуємося на канал, хто не підписався. Коментуємо відео, ставимо вподобайки. Ну, а я в свою чергу пораджу вам творчого натхнення. Цікавих замовлень. Але цього, що я робив сьогодні, бажано не повторювати. Принаймні тим, хто ще в тому сумнівається.